Правило заборонено торкатися у цьому виставковому просторі більше не діє. В Івано-Франківському краєзнавчому музеї розгорнули новий проєкт «Побачити скарби разом». Завдяки спеціальним тифлографічним адаптаціям, які створили науковці та студенти кафедри дизайну і теорії мистецтва Прикарпатського університету, тепер незрячі відвідувачі можуть побачити їх на дотик. Дизайн – це також не лише про красу, не лише про брендинг або ще про якісь прикладні речі. Дизайн – це завжди про ергономіку і про потреби, про виконання потреб людей. І 3 роки тому ми на кафедрі започаткували в межах своїх навчальних програм. Тобто я веду програму «Спецрисунок, спецживопис». Отже, я разом із студентами створювала адаптації відомих робіт європейських художників для потреб людей слабозрячих. Першим проєктом була бакалаврська робота нашого студента Володимира Яцишина, який створив 5 тифлоадаптацій на проєкт «Врятуємо скарби разом» на 5 відомих ікон. За допомогою рельєфних малюнків та креслень вперше на дотик намагається прочитати картину і Ярослав Гурик. І вже за кілька хвилин резюмує – цей проєкт надзвичайно важливий. О, тут відчувається обличчя. І тут обличчя. Так якби. Правильно вигадав? Тут обличчя маленьке. Одяг. Проєкт цей дуже потрібний взагалі. Дуже потрібний і дуже корисний. Ми були вже раніше дуже задоволені були проектами. І зараз ще робиться новий проект, дуже гарно, мені це сподобалося, гарно зроблено. Можливість доторкнутися до унікальних сакральних пам'яток і самі музейники називають новою сторінкою своєї історії. Радіють, що вдалося реалізувати такий важливий інклюзивний проєкт і уже міркують над його продовженням. Можете побачити ікону, яку ми виставили до 100-річчя день народження Сергія Параджанова, ікону з фільму «Тіні забутих предків», де Ісус, яка є перлиною нашої колекції. І зараз ця ікона буде так само представлена в цьому проєкті. То ми отримали унікальні, насправді, мистецькі твори. Тому що навіть оці адаптації – це як окремі, знаєте, такі сучасні, прекрасні роботи. У межах проєкту представили і перший тактильний каталог для відділу народного мистецтва музею, а у найближчих планах створити ще один із 24 іконами сакральної колекції. Наталя Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.